Спецтехніка і снайпери проти юнаків з фанерними щитами. В Україні згадують трагічні події семирічної давнини. Кількість інфікувань на COVID-19 знову зростає. Найгірша ситуація на Прикарпатті й Буковині. Вінтажний вініл в еру цифрових технологій. У світі бум продажів грам-платівок. Новини на Інтері. Олександр Васильченко. Вітаю. Сьогодні 7 роковини трагічних подій Революції Гідності. 18 лютого 2014-го почалося найкривавіше протистояння між активістами Майдану та силовиками. Зранку протестувальники пішли до Верховної Ради, вимагали обмежити повноваження президента Януковича. Перші сутички розпочалися на Шовковичні та Кріпосному провулку. Ввечері силовики прорвали барикади та витіснили протестувальників із урядового кварталу. Почався штурм, під час якого спалахнув будинок профспілок. На той момент там був шпиталь. 18 лютого загинули 20 активістів. З нагоди 7-ї річниці Революції Гідності у столиці зараз відбуваються помінальні заходи, а у Київському будинку кіно напередодні відкрилася фотовиставка. Її автор не лише фотохудожник, а й безпосередній учасник тих подій. Триватиме експозиція до 5 квітня. На відкритті побувала наша кореспондентка Марія Кагал. Вулиця Героїв Небесної Сотні, а 7 років тому – Інститутська. Саме тут відбувалися найкривавіші події Революції Гідності. Водомети, БТРи, тітушки та снайпери проти дерев'яних щитів та саморобної зброї. У період з 18 по 21 лютого – понад 100 загиблих. Нині на цій вулиці на кожному кроці спогади про полеглих. Серед них міг опинитися й Олександр – фотохудожник та автор виставки. На цій світлині він націлив фотоапарат на беркутівця. Той поцілив у відповідь. Та, на щастя, куля лише зачепила Олександра. Я собі залишив, що там один на вулиці, біля мене нікого не було. Несподівано розвертається цей беркутівець і з пістолета мені стріляє в голову. Я навіть не зрозумів, я дивлюся, витерся, дивлюся. Думав, спотів від напруження, а то кров була. Проте нині, каже, завдяки цим знімкам він щороку має змогу нагадувати людям про криваві і водночас поворотні події. Ну, самі фотографії говорять за себе. Це кожна маленька розповідь в кожній фотографії. І я пишаюся тим, що чи в Львові, чи в Тернополі, в багатьох містах був, ці виставки відкривав, підходили люди, пізнавали себе. Василь теж колишній учасник Майдану. 18 лютого йому також дісталося. Силовики накинулися на нього та добряче побили. Але, розповідає, коли згадує тодішні революційні події, у пам'яті одразу виринають світлі спогади. Люди поважали один другого, усміхалися. У мене було таке відчуття, що це маленька республіка мрії, де би хотілося жити. І хоча відтоді спливло вже чимало років, винні у вбивствах та побиттях людей і досі не покарані. Майданівці весь цей час ходять по судах, аби домогтися справедливості. Марія Кагал, Віталій Коваленко, новини, телеканал «Інтер». Нагадаю, напередодні Верховна Рада схвалила постанову, в якій засудила злочинний режим Януковича. У документі йдеться, що розслідування злочинів, скоєних під час Революції Гідності, має бути завершене якнайшвидше, а винуватці повинні постати перед судом. Протиправні дії беркутівців та окремих суддів, прокурорів та інших посадових осіб під час подій 2013-2014 років депутати засудили як такі, що завдали непоправної шкоди державі та суспільству. Чотири ворожих обстріли зафіксували на сході країни минулої доби. Окупанти били з мінометів поблизу Новомихайлівки на Донеччини, з гранатометів та стрілецької зброї у районі Славного, Шумів та Південного. Втрат серед військових не було, запевнили у штабі. На позиціях наших оборонців побував наш кореспондент Руслан Сміщук. Передові позиції в районі Авдіївки періодично під ворожими обстрілами, але вони звичні для наших вояків, як і час від часу транспортна активність бойовиків. Буває, колони були, чули колону, проїжджали. Цього хлопця звуть Олександр, хоча йому всього 22, він уже справжній ветеран. Тож хлопець, як то кажуть, уже встиг добряче нюхнути пороху. Серйозний та небагатослівний. У мене старший брат служив тут. І якось з дитинства хотів піти в армію, і як сповнилось 18 років, одразу вже пішов до брата. Разом служили з ним. Треба ж комусь захищати нашу країну. Як не нам, то кому більше. Захищаємо.
Які б не були умови, стоїмо. У мене більше друзів пішли теж. От з ким я разом вчився, більшість пішли теж. Тільки в різні бригади. Це вже фронт на Мар'їнському напрямку. Зараз це досить напружена ділянка. Через обстріли бойовиків, на жаль, нерідко бувають і втрати, і поранення. Роблять обстріли, простріли на сусідніх ділянках. Сусідні ділянки обстрілюються. Чи є якась система? Та ні, системи немає. Коли захотіли, тоді відкрили вогонь. Значна частина вояків – це досвідчені чоловіки, справжній бойовий кулак. На фронті, може, і з інтервалами, але з 14-го року для них побратими вже друга родина, а передова – невід'ємна складова життя, де вони і воюють, і відзначають головні свята, як, наприклад, тут. Граніт, вітаю з прошедшими іменинами. Спасибо. Від Столяра, від Муравія, від Кузьміча Ракети і від Тора. Всього найкращого, щоб слідуючі іменини ви празнували в кругу сім'ї. Як говориться, все найкраще. Щастя і здоров'я. В свою чергу я хочу виразити теж подяку таким людям, що, ви знаєте, не перевели ще козаки на нашій землі. І що мені честь служити із такими людьми. Якщо ж говорити про ситуацію загалом, то після певного напруження зараз на фронті стало дещо спокійніше. З Донеччини Руслан Смичук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. На 2 місяці арештували усіх 6 затриманих напередодні кримських татар. Такий запобіжний захід обрала окупаційна Феміда. Активістів звинувачують у причетності до організації «Хізбут-Тахрір», яку в Росії вважають терористичною. Вчора російські силовики провели масові обшуки в окупаційному Криму. Серед затриманих, зокрема, учасники акції протесту у Москві 2019 року, а також учасники проєкту для дітей-політв'язнів «Кримське дитинство». Активісти кажуть, що кільком затриманим силовики навмисне підкинули кілька примірників забороненої літератури. 2 роки за ґратами отримали журналістки телекомпанії «Белсат» за висвітлення протестів проти Олександра Лукашенка. Вирок виніс суд у Мінську. Катерину Андрієву та Дар'ю Чульцову затримали у листопаді, коли ті вели трансляцію демонстрації в одному з мінських дворів. Тоді журналісткам присудили 7 діб арешту, але на волю вони так і не вийшли. Нині суд визнав їх винними в організації масових заворушень. Європейський суд із прав людини вимагає від Росії негайно звільнити Олексія Навального. Уперше міжнародна установа зобов'язала державу випустити затриманого за скаргою про політичні переслідування ще до розгляду позову по суті. Досі таку вимогу застосовували лише у справах, де ув'язнення загрожувало життю підозрюваних. У Москві це назвали грубим втручанням у судову систему. Нагадаю, Олексію Навальному змінили умовне покарання у справі про шахрайство на реальний термін. У колонії політик має відбути 2 роки і 8 місяців. В Умані створили комісію для розслідування випадку в школі номер 14. У цьому закладі 2 учениці 8 класу отруїлися за попередніми даними синтетичними препаратами. Про це повідомили у тамтешній міськраді. І звернулися до фармацевтів з вимогою не продавати ліки неповнолітнім без рецепта. Нагадаю, дівчата випили у школі по 10 пігулок спазмалгетиків. Обидві у задовільному стані. Обставини отруєння з'ясовує поліція Черкащини. А 2 дні тому у Боярці на Київщині одна учениця померла після того, як випила 40 таких пігулок. Директорка школи відсторонена від посади на час розслідування. Скандальна рівненська стоматологиня, яка вчинила насильство над малими пацієнтами, переховується від правоохоронців. Про таке заявили у поліції. За їхніми словами, на лікарку і далі сиплються скарги від батьків. Нагадай, моторошні кадри, на яких Інна Кравчук мучить дітей, днями з'явилися в мережі та приголомшили країну. На відео жінка б'є та душить своїх маленьких пацієнтів. Загалом в поліцію вже відкрили 5 кримінальних проваджень. Приватна клініка нині зачинена. З першочергового спілкування із лікаркою остання своєї вини не визнавала та запевняла, що тілесних ушкоджень не наносила. Втім, наразі будь-який зв'язок із нею відсутній. Адвокат, який повідомив, що представляє її інтереси, наразі поки ніяких показів не дає. Досудові розслідування тривають.
У Черкасах нетверезий водій з приятелем напав на двох поліцейських. Патрульні привезли чоловіка на освідчення до наркодиспансеру, однак він відмовився здавати тести, накинувся на копів з кулаками. Заледве правоохоронці встигли вдягнути на бешкетника кайданки, як на поміч йому приїхав друг. Станіслав Кухарчук продовжить. Нічне чергування для патрульних Антона і Дмитра закінчилось на лікарняному ліжку. Правоохоронці зупинили водія-порушника. Він виявився нетверезим. Чоловіка повезли в наркодиспансер на освідування. Але в медзакладі пристрасті лише розгорілись. На допомогу горе-шоферові приїхав товариш і зав'язалася бійка. Намагалась всіляко казати, що ми якимось чином діємо неправильно, що ми взагалі вже далі не працюємо. Було нанесено удари в голову мені та напарнику. Після такої чоловічої розмови патрульні пробудуть у лікарні щонайменше тиждень, кажуть медики. Хворі поступили з діагнозом закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забій м'яких тканин голови та обличчя. Події повинні були зафіксувати бодікамери копів та надати відео журналістам. У патрульній поліції відмовились. Про сутичку нагадує нині хол наркодиспансеру. Що там відбувалось, телефоном погодилась розповісти одна з лікарок, яка тоді чергувала. Задля безпеки просить не називати її імені. Одного з нападників жінка, до слова, впізнала. Проводжувалось страшною нецензурною лексикою, з погрозами життя, з погрозами звільнення, з погрозами ви не знаєте, хто я такий. Я по комп'ютеру знайшла його і згадала, що тоді хлопці мені сказали, що він дійсно бувший поліцейський, який сидів там, щось стаття пов'язана з наркотиками. Вгамувати дебоширів вдалося лише після того, як прибуло поліцейське підкріплення. Та чи мав один із нападників стосунок до правоохоронних органів, у поліції наразі не коментують. Одразу правопорушників було затримано відповідно статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На зараз їм вручено пропідозру у вчиненні кримінального правопорушення відповідно частини 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Зараз вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Якщо воно чоловіків доведуть, їм загрожує до 5 років позбавлення волі. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. Кількість інфікувань на COVID-19 в Україні знову зростає. Минулої доби 6237 нових випадків, 163 людини померло. Більше 5000 одужало, повідомляють у МОЗ. Найбільша кількість інфікованих в Івано-Франківській області, майже 800. Там збираються облаштувати перший в Україні мобільний госпіталь для хворих на COVID. У тамтешніх лікарнях дефіцит місць і кисню. Напередодні область відвідав головний санітарний лікар, тож як лікуватимуть прикарпатців, розкажуть мої колеги. Хворих на ковід на Прикарпатті щодня більше. Із 26 ковідних лікарень області 10 уже повністю заповнені. У решті цифри теж стрімко наближаються до критичної позначки. Не вистачає не тільки ліжок, а подекуди вже й кисню. Хворих кладуть просто в коридорах. Заклади охорони здоров'я наші працюють практично на повну навантаженість, або якщо так просто говорити, вони працюють вже в критичних ситуаціях на повному режимі. На Прикарпаття терміново прибув головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Проїхався лікарнями. Каже, ситуація критична. До кінця тижня в області мають облаштувати додатково 600 ліжок, а вільні лікарні терміново перепрофілюють на ковідні. Вони готові додатково розширити і надати контракти і оплачувати медичну допомогу тим лікарням. Також ми готові і приймемо рішення про розгортання додаткового тимчасового госпіталю, який був створений в 2020 році на базі Державної служби надзвичайних ситуацій. Мобільний госпіталь розгортатимуть на території Богородчанської райлікарні за 20 кілометрів від Франківська. Тим часом швидкі вже почали возити хворих навіть в інші області. Сотню пацієнтів зголосилися прийняти лікарні Львова. Не вистачає медиків. А медиками ми вже будемо старатися на місці якось або просити Міністерство охорони здоров'я, тому що для того, щоб, можливо, перерозподілили медиків з інших областей. Аби стримати швидке поширення епідемії, в області з понеділка запровадили жорсткий карантин. Ми будемо вносити жорсткі обмеження стосовно закладів харчування і їхнього функціонування. Щодо стосовно закладів розважальних, таких як нічні клуби, де скупчення людей, де люди реально ігнорують ситуацію з ковідом, будемо так вносити питання про закривання цих
закладів. Закриють також кінотеатри і театри. Під заборону потрапили і всі масові заходи. Щоправда, дитсадки та початкова школа працюватимуть, як і спортклуби. Жителі області до нових обмежень ставляться з розумінням. Це треба було взагалі на весь січень зробити. Ми танцювали, співали, тепер що? Все забито і нема де класти людей. Тому що лікарні переповнені. Люди хочуть жити, і що зробимо? Всі через це переходять, і ми мусимо через це перейти. Суворі обмеження діятимуть поки що тільки тиждень. Якщо ситуація не покращиться, карантин можуть продовжити і навіть обмежити в'їзд-виїзд у область. Андрій Кравець, Жанна Дудчак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Про рекордну кількість госпіталізацій звітують і на Буковині. Як повідомив голова Чернівецької ОДА Сергій Осадчук, щодня в Чернівецькій області до лікарень потрапляють по 100 хворих на ковід. І це вперше за рік, доки триває пандемія. Якщо раніше це була завантаженість 50%, але від загальної кількості ліжок 900, то тепер ми маємо понад 50% від загальної кількості 1700 ліжок, які ми виділили для лікування коронавірусної хвороби. І поки початок вакцинації проти ковіду вже вдруге приноситься, у міністерстві з'явився час, щоб препарати хоча б зареєструвати. Нині на розгляді 3 заяви на реєстрацію сироваток від компанії Pfizer, AstraZeneca та Sinovac. Скільки часу знадобиться експертам, аби дати свої висновки, конкретних термінів у міністерстві не називають. ЄС визнає російську вакцину «Спутнік В» лише якщо та пройде всебічну перевірку, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Серед іншого йдеться про інспекцію на місці виробництва препарату в Росії. Водночас, за словами фон дер Ляйн, в ЄС не розуміють, чому Росія пропонує свою вакцину іншим країнам, якщо її населення досі не щеплене. Раніше Литва заявила, що Кремль використовуватиме «Спутнік В» як гібридну зброю. 90 британських добровольців інфікують коронавірусом. Це буде перший у світі такий експеримент. Взяти участь у дослідженні запрошують здорових дорослих людей віком від 18 до 30 років. Науковці хочуть встановити найменшу кількість вірусу, необхідну для інфікування, а також дослідити імунну відповідь організму. На дослідження британський уряд виділив понад 33 мільйони фунтів стерлінгів. У США і далі лютує арктичний циклон. Найбільше від негоди потерпають у 4 штатах – Техасі, Міссісіпі, Вірджинії та Північній Кароліні. Зокрема, в Техасі вже третій день поспіль без електрики залишається понад 2,5 мільйони домогосподарств. Загинули більше 20 людей. Вініл знову у моді. У світі бум продажів грам-платівок. Тільки у США торік їх продали близько 30 мільйонів. Це майже наполовину більше, ніж позаторік. Хто і чому купує пластинки для програвачів в еру цифрових технологій? Ольга Жидецька розповість. Рік абсолютно рекордного зростання. Так, багато для кого збитковий. Карантинний 2020-й називають виробники вінілових платівок. Директор найбільшої у світі компанії з виготовлення специфічного товару, чеської GZ Media, хвалиться. Минулоріч його підприємство відвантажило 38 мільйонів пластинок і вторгувало 187 мільйонів доларів. Таку популярність пояснює тим, що замкнені через пандемію у своїх домівках люди мусили шукати доступних розваг та можливості для самовираження. Тож стали купувати аудіосистеми і експериментувати зі звуком. Я би сказав, що нині вінілові платівки переміщуються з дуже нішевих ринків музичних колекціонерів до меломанів, до, скажімо так, широкого кола споживачів. Серед них і молоде покоління. Покупців вінілу не бракувало і раніше. Відомий праський діджей Джирі Голубець розповідає, його колекція налічує понад 6 тисяч платівок. І він ніколи не оминає нагоди прикупити свіжий, випущений на вінілі альбом світових зірок. Адже меломани кажуть, саме вініл передає звучання звукозапису найточніше. А у тісно вирізбленій спіралі жолобків криється справжня музична магія. Коли я беру до рук вінілову платівку, я бачу звукові хвилі, викарбовані по-справжньому. На жодному компакт-диску такого немає.
Цьогоріч, упевнені виробники, ринок вінілових платівок теж зростатиме. Адже для багатьох меломанів карантинна розвага переросла у справжнє захоплення. Та окрім естетичного задоволення, кажуть фахівці, пластинки можуть стати добрим капіталовкладенням. Адже раритетні записи вельми цінують колекціонери. І вартість окремих альбомів може сягати кількох тисяч доларів. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». У Лондоні на аукціон виставили пейзаж Вінстона Черчилля, подарований Франкліну Рузвельту. Британський прем'єр написав вежу мечеті Кутубея після конференції у Касабланці 1943 року, на якій були присутні обидва лідери. Нині робота перебуває у родинній колекції голівудської акторки Анджеліни Джолі. В аукціонному домі сподіваються вторгувати за картину від 2 до 3,5 мільйонів доларів. Є кілька чинників, які роблять цю картину такою важливою. По-перше, упродовж Другої світової Черчилль не писав нічого, крім неї. Конференція у Касабланці була дуже важливою для Британії і США. І цей подарунок означає не лише особисту дружбу політиків, а й особливі відносини між країнами. Другий чинник полягає у тому, що Черчилль вважав свої північноафриканські пейзажі значно кращими за решту його полотен. Оргкомітет Олімпійських ігор в Токіо очолить Сейко Хашимото. Попередній голова комітету був змушений подати у відставку минулого тижня після сексистських висловлювань. Коли заявив, що, цитую, «жінки занадто багато розмовляють», це збурило громадськість, а дехто навіть закликав взагалі бойкотувати Олімпіаду. Сейко Хашимото донині обіймала посаду міністра Олімпійських ігор. В минулому займалася велосипедним та ковзанярським спортом, брала участь в літніх та зимових Олімпійських іграх. Нагадаю, Олімпіада у Токіо стартує 23 липня. Перемогти себе заради мрії незнайомої людини. Молода мама з Миколаєва вирішила взяти участь у популярних легкоатлетичних змаганнях. І за рік зібрала весь комплект нагород гонки нації. Усе на спомин про загиблого в АТО бійця, який мріяв це зробити, але не встиг. Це був так само десь червень місяць. На Погулянці був забіг 15 кілометрів. Ксенія переглядає фото чоловіка. У 2017-му заступник командира батальйону Андрій Кизило загинув у бою під Авдіївкою. Посмертно його нагородили званням Героя України. У 23-річного військового залишилося чимало нереалізованих планів. Він завжди переглядав різні ролики в Ютубі, постійно дивився такі всякі мотивуючі відео і побачив оцю гонку націй, яку в Україні ще взагалі, в принципі, навіть не говорили так навіть про неї. І пам'ятаю, як він все казав, було б класно, якби у нас тут в Україні таке було. Волонтерка з Миколаєва Тетяна ще кілька років тому навіть уявити не могла, що міцно пов'яже своє життя зі спортом. Пробіжки на вулиці навіть у негоду та регулярні тренування у спортзалі. Зізнається, декрет не надто сприяв думкам про активний спосіб життя. Та все змінилося після того, як прочитала статтю про Андрія Кизила. Був такий список загиблих, і я читала за кожного з цих хлопців. Була ця така вирізка, такий абзац про гонку націй. Чоловік довго готувався до популярного легкоатлетичного змагання та навіть встиг подолати один забіг. Зібрати для нього решту відзнак гонки націй дала собі слово Тетяна. Рукоход мені взагалі не піддався, навіть 2 чи 3 щаблі я не змогла пройти, бо мала надзвичайно зайву вагу в собі і не могла ніяк управляти своїм тілом. І побачивши такі плачевні результати, я вирішила, що сама я не дам ради себе підготувати, тому вимушена була знайти якийсь клуб. Після кількох місяців наполегливих та виснажливих тренувань перший старт та перша нагорода. Тендітна жінка витримувала серйозні випробування на рівні з чоловіками. Круті підйоми, забіги у снігу, запливи і перенесення вантажів. Надихало те, що я бігла в футболки з зображенням Андрія, і я знала, я біжу не для себе, я біжу для нього. За рік 7 гонок і 7 нагород. Весь комплект медалей Тетяна вирішила передати до Львова, родині Андрія Кизила. Там і радість, і сльози, і переживання, тому що це таке, як щось рідне. Історія Андрія надихає людей досягати своєї мети і перемагати, переконана Ксенія. А його син, хоч і не пам'ятає батька, має гарний приклад для наслідування. Сергій Ружицький, Мар'яна Михайловська, Христина Гашенко, Олексій Уманський, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер».
В компанії SpaceX готується до випробування 10-ї версії міжпланетного корабля Starship. За словами Ілона Маска, до прототипу внесли зміни, які вдвічі збільшать шанси на успішну посадку. Випробування відбудеться цього тижня. Після старту з космодрому в Техасі ракета має піднятися на висоту 10 кілометрів і після кількох маневрів приземлитися на стартовому майданчику. Два попередні тести закінчилися невдало. Прототипи вибухнули під час приземлення. У разі успіху компанія Маска планує щороку виробляти близько сотні кораблів Starship для здійснення подорожей на Місяць та Марс, а також подальшого освоєння космосу. І на цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.